На вулиці 30-градусна спека, на вулиці Гагаріна у Рівному кипить робота. Незважаючи на літні відпустки, міські комунальники використовують кожен погожий день. Підприємство «Рівний автошляхбуд» наразі виконує дорожні роботи по заміні бордюру по вулиці Черняка-Гагаріна до кінотеатру «Ера», заміна бордюру і ремонт доріг. Та це лише один з етапів реконструкції цього відрізку дороги. На увесь ремонт передбачено 7,5 мільйонів гривень. На даний час виділено 2 мільйони гривень на заміну бордюрів і ремонт доріг. В майбутньому виділять гроші і буде повністю заміна від перехрестя Чайка і до перехрестя князя Романа. На цьому відрізку дороги заплановано провести капітальний ремонт дорожнього полотна та тротуарів. Крім того, нині активно тривають роботи по асфальтуванню дворових територій. Щонайменше вже у 23 дворах навели лад. Цьогоріч комунальники планують встигнути зробити набагато більше, аніж за минулі 2 роки. Адже у 2015 році казначейство не затримує виплат. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.